Кажуть, що Валерій Васильович був людиною неемоційною, навіть черствою. Це неправда. Просто переживання він завжди тримав у собі. До того ж, Лобановський не сприймав перемоги як обов'язковий привід для ейфорії. Команди Лобановського вигравали набагато частіше за інших. Але не тільки це свідчить про його велич. Насамперед про це свідчить страшенна популярність київського «Динамо». Тоді практично кожен матч команди Лобановського відбувався при аншлагу. Колишній республіканський стадіон регулярно відвідувало по 100 тисяч вболівальників, а перед телевізорами під час гри взагалі збиралися мільйони прихильників футболу. Перемоги футболістів Лобановського були дуже важливими для самоутвердження та об'єднання нашої нації. Бо підсвідомо кожен з вболівальників команди вважав себе причетним до цих досягнень. Ми навіть говорили один одному, що не «Динамо» виграло, а ми виграли. Ми це всі разом – тренер, футболісти, вболівальники, вся Україна. Схожою була ситуація і тоді, коли Лобановський тренував національну збірну. Адже при ньому за головну команду «Союзу» грали переважно українські футболісти. Були випадки, коли в основному складі збірної на матч виходили виключно київські «Динамівці». Лобановський був розважливою, розумною, але не балакучою людиною. Тому після спілкування з ним складалося враження, що він розповідає набагато менше, ніж знає насправді. Він ніколи не виправдовувався, ні з ким не сварився. Таких людей, яким Лобановський не міг відмовити, він уважно вислуховував. Але потім все одно продовжував робити все по-своєму. Weltklasse dieses Linksaußen gesehen. Oleg Blokhin. У 1990 році Лобановський поїхав тренувати за кордон. Він хотів повернутися на батьківщину, але, звичайно, не спостерігачем, а активним учасником подій. Після повернення Лобановського до України на трибуни вітчизняних стадіонів повернулися прихильники футболу. Для вболівальників зі стажем це стало, немов, поверненням у 70-80-ті роки. Адже на стадіоні знову були аншлаги, а «Динамо» знову стало одним з найсильніших клубів Європи. А ось молодь, яка до цього бачила футбол у виконанні команди Лобановського, нові успіхи «Динамо» сприйняла як справжнє диво. Кажуть, що в своїй справі Лобановський випередив час років на 20. Я не футбольний фахівець,
Але я впевнений, що він весь час був попереду інших та дивився лише вперед. Він і сам казав, що випереджати – це головний сенс його роботи. З Азії до України Лобановський повернувся хворим на гіпертонію. Лікарі попереджували, що йому не можна нервувати, та наполегливо радили завершити тренерську кар'єру. А він реагував, як завжди. Тобто уважно вислуховував, потім робив все по-своєму. Мені довелося віддавати останню шану багатьом видатним особистостям – науковцям, діячам мистецтв, політикам. Але такої кількості людей, які прийшли прощатися з Лобановським, я не бачив жодного разу. Та, власне кажучи, мабуть, і ніхто не бачив. Це було наймасовіше прощання з людиною в історії нашої країни. Я гадаю, що якби була така можливість у той день, на стадіон «Динамо» прийшов би кожен українець. Тренерській діяльності Валерій Васильович віддав 34 роки. Цей період ми тепер називаємо епохою футболу Лобановського. Його футбол був не просто спортивною грою, він був соціальним явищем. Явищем, яке об'єднувало мільйони людей та давало їм привід пишатися, що вони українці. Він був і залишається символом українських перемог. Одним з небагатьох в історії нашої країни. А у свій час, напевно, і взагалі єдиним. Нам тебя сегодня очень